Жорстоке вбивство жінки на 9-му місяці вагітності. 8 ножових поранень. Її понівечене тіло знайшли у власному дворі. Це не люди, а звірі були. Слідство триває довгих 12 років. Правоохоронці перевернули з ніг на голову весь райцентр. Шукали, бодай, якісь зачіпки. Опитали кожного жителя. Проте намарно. Злочинця так і не знайшли. Вбивство залишається нерозкрите одне, єдинственне за всю історію Путильського району. Єдина надія дати новий розвиток у цій справі – люди із надможливостями. На Буковину вирушають учасники проєкту «Слідство ведуть екстрасенси». Є свідкові, вони не говорять. Ваша донька благала зупинитись. Не можу. Идет ощущение склонившейся над ней женщиной. И слышу, как крик. Ты, это ты ее зарезала. Невеличкий райцентр Путила в Чернівецькій області. Розташований у найвищій частині українських Карпат. До кордону з Румунією 20 кілометрів. Тож зрозуміти місцевий діалект інколи надто складно. Мешканці кажуть, що жити у цих краях за щастя, адже тутешній краєвид зачаровує своєю красою. Однак 60-річна Марія Граможура усіх цих красот не помічає. 12 років тому вона втратила будь-який сенс у житті. Якісь нелюди жорстоко вбили її вагітну доньку. Любочку вбили. Так у неї жорстоко покарали, що я не знаю, за що у неї. 27-летняя Любовь Кондратяк была убита 2 марта 2001 года. Тело девушки было обнаружено во дворе собственного дома на огороде. Смерть наступила в результате колото-резанной раны легкого. В общей сложности какое количество ножевых ранений было нанесено? По экспертизе 8 пошкоджень. Страшна новина про звіряче вбивство миттю облетіла маленький райцентр на Буковині. Повірити у те, що у селі Довгопілля з населенням у 3 тисячі чоловік скоєно таке жахливе вбивство вагітної жінки, не міг ніхто. Тим паче її рідні та близькі. Всі в шоці були, знаєте, один на другого, почали перепитувати, чи це дійсно правда. Ніхто не міг зрозуміти, як це таке можна було зробити. Це бездушному чоловікові треба бути, щоб таке зробити. Усей район був на ногах, ну як це так? Жінку на 9-му місці вагітності вбили. Жінка всього 2 тижні не дожила до пологів, а її маля до свого дня народження. Це було, як би сказати, двойне вбивство. Дитина теж загинула разом з матір'ю. Марія Граможура так мріяла обійняти свою доньку і привітати з народженням малюка. На жаль, цього не сталося. До того ж, на згадку про Любу бідолашної жінки залишилися тільки 2 фотографії, зроблені незадовго до смерті доньки. Любі було 27. Звичайна домогосподарка мешкала разом зі своїм чоловіком Віктором у селі Довгопілля. Подружжя готувалося до народження первістка. Говорили, де поставити коляску. Дуже були довольні вже. І дали ім'я, якщо був хлопець – Микола, а якщо дівчина – Любочку. Прекрасна сім'я. Жили дуже щасливо, дуже чекали тої дитини. Чоловік з дружиною лічили хвилини до найголовнішої події у своєму житті. Однак… Не судилося дочекати дитини, бачите. Таке життя коварне. Оксана була найкращою подругою Люби. При будь-якій згадці про загиблу, жінка одразу починає плакати. І досі не може збагнути, кому могла перейти дорогу така привітна і добра людина. Вона була просто спокійна, що ніхто б таке нічого поганого не придумав і не сказав. Я не можу сказати, тому що ніхто би таке не міг придумати, що ворогів у них не було. Оперативники перевернули з ніг на голову весь район. Шукали, бодай, якісь зачіпки. Проте марно. Злочинець не залишив ані відбитків пальців, ані знаряддя вбивства. Ранення Любові Кондратяк були нанесені ножом. Орудия вбивства на місці преступления не було. Согласно судебно-медицинской экспертизе, это мог быть обычный кухонный нож, форму и размер которого эксперты воссоздали по очертаниям и глубине ранений. 12 років Марії не дає спокою один і той самий сон.
у якому донька благає матір знайти своїх кривдників. Любочка сніться, хоче, щоб знайшли, хто вбив її. І я подумала звернутися до екстрасенсів. Більше вже надії ні на кого немає. З'ясувати обставини цієї заплутаної справи спробує учасниця проєкту «Слідство ведуть екстрасенси» Олена Курилова. На її рахунку чимало розкритих справ. І серед них – страшне вбивство молодої продавчині у містечку Фастів, що під Києвом, яке ясновидиця розслідувала разом із Джейком Райдером із Австралії. Екстрасенси з'ясували, що жінку вбили через гроші, проте злочинець не встиг їх забрати. Перелякався випадкових відвідувачів магазину і утік. Над розслідуванням убивства молодої вагітної жінки разом з Оленою Куриловою працюватиме також медіум із Великобританії Анна Галлірс. Завдяки її екстрасенсорним здібностям у рамках проєкту «Слідство ведуть екстрасенси» виправдали невинно засудженого чоловіка. Його затримали як підозрюваного у вбивстві та зґвалтуванні 11-річного Юрія Мірошниченка з міста Тростянець. Ясновидиця описала правоохоронцям зовнішність і прикмети справжнього злочинця. Щоб допомогти згорьованій матері, англійка Анна Галлірс подолала більше 1000 кілометрів. Олена Курилова вже чекає її у міжнародному аеропорті Києва. Щойно зустрівшись, екстрасенси почали ділитися першими враженнями. Я отримала таке фото. От. Фотография девушки. И вот когда я работала с ней сама, я почувствовала такой ужас, жуткий грохот. Сыпется штукатурка, бьется стекло, дом рушится. Какие-то летящие осколки какой-то. Звук, от которого барабанные перепонки лопаются. Это на уровне ужаса, это похоже на какую-то войну. И я даже не пойму, как это может быть в мирное время. Анна... Рядом с этой девушкой я вижу мужчину. Она знает его. Он как не в себе. Он рушит, взрывает всю энергетику мести. Про що каже ясновидиця? Жінку вбили через помсту? Хто той чоловік, якого вона бачить? Знаєш, Олено, я побачила зовсім інше. Мені прийшов образ якогось звіра. Але я ніколи в житті не бачила таку тварину. Щось таке велике і волохате. Звір ніби десь ховається. У нього є щось... Що потрібно якимось людям? Не можу поки що зрозуміти, що це означає. Потрібно їхати і розбиратися, до чого ці наші водіння. Що за дивні образи бачить ясновидиця? До чого тут звір? Адже жінка померла через втрату крові від ножових поранень. Неймовірно, однак, дорогою наша знімальна група заблукала. Навігатори перестали працювати, пейзаж за вікном не змінювався. Ріки, гори і ліс. І жодної живої людини. Наче ми потрапили в якусь паранормальну зону. Техніка запрацювала лише через кілька годин, і ми нарешті дісталися місця призначення. Коли навіть техніка перестала працювати, ми з Оленою зрозуміли – це знак. Справа, яку ми сьогодні будемо розслідувати, надто заплутана. І знайти істину буде дуже важко. Ясновидиці зустрічаються з мамою загиблої біля будинку, де Люба народилася і виросла. Її колишній чоловік на зустрічі з екстрасенсами не прийшов. Зараз він на заробітках у Москві. Я дуже рада, що ви приїхали до мене. В мене вбили дочку. За що і хто? Може, ви мені допоможете? Окей. Гаразд. Прошу, заходіть. Дайте нам 5 минут, мы походим, посмотрим. Вибачте, у мене наче відняло ноги. І такий біль усередині. У грудях все палає.
Согласно выводам судмедэкспертизы, большинство ранений на теле погибшей были обнаружены в области грудной клетки. Несколько в районе шеи. Зараз мені прийшла інформація про якесь свято. Це якось пов'язано з вашою донькою. Але це не народження дитини. 7 березня Любі виповнилося б 28. До свого дня народження вона не дожила всього 5 днів. Два в гробу. Так, онучка і дочка. За прогнозами лікарів, пологи мали статися через 2 тижні. Однак дитина так і не народилася. За словами родичів, чоловік загиблої дуже хотів доньку. В утробі його дружини була дівчинка. Я відчуваю страх. Це Люба боїться. Вона не хоче згадувати зараз про те, що з нею відбувалося. Вона щось відчула. Треба йти за нею. Куди вирушила українська ясновидиця? Що такого вона відчула? Що ти відчуваєш, Олено? Я бачу тут кров. Про що каже ясновидиця? Адже тіло жінки знайшли зовсім в іншому місці, на городі власного дому. Чи Олена Курилова відчула, що Люба померла від втрати крові? Смерть громадянки Кіндратяк Любові Михайлівни настала від гострої внутрішньої кровотечі, які настали внаслідком сліпого колоторізаного поранення правої підключичної ділянки з пошкодженням правої артерії та правої легені. Марія й досі не може собі пробачити, що тієї хвилини, коли вбивали її доньку, материнське серце нічого не відчуло. Ані мобільного, ані домашнього телефону в жінки не було. Тож жахливу новину вона дізналася від сусідки. Зіна вечором за мною приїхала сюди. Вона у хаті ще мені нічого не сказала. Вже ми доїхали до хати, вона каже: Любу вбили. Увидела ее детство. Она меня за руку к речке. Пойдем. Я увидела, Любонька бежит, 12 лет ей. И она коленку разбила. Вот тут она кровь моет в речке. Таке буває чи не з кожною дитиною. Маленька Люба гралася з сусідськими дітьми в хвача. Забила коліно і побігла до річки, аби промити рану. Зараз Люба показує картинку. Вона маленька. Сидить поруч із хлопчиком. Здається, це її брат. Вона дуже сумує за ним. Вони були наче одне ціле. Я бачу, як маленькими дітьми вони граються, малюють, не відходять одне від одного. Разом у школу ходили, разом сідали їсти. Брат загиблої Петро дуже любив сестру. Він старший за Любу на 3 роки, тож завжди захищав її перед сусідськими дітьми. Зараз йому 42. Разом із дружиною і 3 дітьми чоловік оселився в Білорусі. Тож після загибелі доньки Марія живе зовсім одна. Все руками. Руками робила, цвітні нитки бачу в руках. Є руками зроблені її речі вдома. Подушки. Да. Вишивати вона любила. Ось ця подушечка, що вона вишивала. Мені тут оставила 3 подушки. Так, це єдина згадка, що залишилася від Любочки. Люба зараз каже: мамо, а де хустка? Це якийсь подарунок. Вона мені платок на 8 березня подарила. Ви ні разу не наділи той платок? А вона хоче? А вона хоче: мама, платок носи, я хочу тебе в ньому бачити. Добре буде. Звістка про те, що до Путил приїхали екстрасенси, миттю облетіла все село. Неподалік від місця зйомки одразу почали збиратися люди, які також хочуть дізнатися, хто та чому скоїв таке страшне вбивство. Ваша донька зараз показує якогось чоловіка. Я не можу його розгледіти. Почекайте, це її чоловік. Я бачу, як після її смерті він кудись їде, виїжджає з країни. У нього дуже пригнічений стан. Таке враження, що він наче втікає від чогось. Неймовірно. Невже вагітну дружину вбив її власний чоловік, а потім кудись виїхав? Я бачу, цей чоловік стоїть у якійсь формі.
Схожі на воєнну. Ні, не воєнна, це форма, як робоча. Большую машину я вижу. А, yes, большую машину. В машині пахне, як пилью какой-то, вот цементом. Муж работал, и он очень надолго уезжал работать. Роботи у селі, як зараз, так і 12 років тому не було. Тож Любин чоловік разом із товаришем поїхав на заробітки у Москву. По словам родственников погибшей, ее муж работал в Москве водителем бетоновоза. По договору с работодателем мужчина мог приезжать домой на выходные, и ему полагался месячный отпуск через каждые полгода работы. Чоловік намагався заробити грошей, тож брався за будь-яку роботу. Почекайте, на момент смерті Люби він був на заробітках, чи не так? Как удалось выяснить, муж погибший уехал в Москву ровно за 3 месяца до трагедии. Так как в семье ожидалось пополнение, Виктор попросился в отпуск раньше. Жена его ждала дома со дня на день. Он приехал домой через 2 дня после убийства. Человек в шоке был такой, знаете, очень травмованный, збентежений. Как это так могло статись, как это сталося, уже жалкував, что не приехал швидше додому. Муж был несколько раз опрошен и проверен на причастность к убийству. Но правоохранители пришли к выводу, что он невиновен в том, что произошло с его женой. Чоловікові важко було пережити таку страшну смерть дружини. В одну мить він втратив усе, про що мріяв. Родинний затишок, кохану жінку і майбутню дитину. Перебувати у будинку, де сталася трагедія, він не міг. Тому по закінченні відпустки повернувся до Москви. Ось чому я бачила, наче чоловік від чогось утікає. Просто після смерті коханої та своєї ненародженої, такої довгоочікуваної донечки, він утікав від самого себе. Тому він поїхав знову на заробітки. Йому треба було відволіктися. Це було кохання з першого погляду. Це була перша любов, і вона була дуже молодюсінька. І така любов. Віктор саме повернувся з армії. Йому було 22, їй 18. Разом із друзями хлопець пішов на сільську дискотеку. Зустрів Любу і закохався до нестями. Один другого вони дуже любили. Так, як ми бачили їх, знаєте, зустрічалися з ними, то можна було сказати, що вони закохані. Хлопець жив у селі Довгопілля. Дівчина на той час мешкала у Путилах. Чи не щодня Віктор долав пішки 20 кілометрів задля того, аби зустрітися з коханою? Такий дуже чемний, такий уважний до неї. Через рік після знайомства коханий зробив Любі пропозицію. Вони одружилися, придбали будинок і почали жити окремо. А коли Люба дізналася, що вагітна, щастю подружжя не було меж. Вона любила дітей, була прив'язана до дітей. Знаєте, сусідських дітей дуже вона любила. І вони теж мріяли про дитину. Однак стався викидень, після якого Люба ледве оговталася і довгих 3 роки лікувалася, щоб знову завагітніти. Кому ж потрібна була така страшна смерть майбутньої матері? Коли це случилось, я от чувствую, в этот день много мужчин. Вони були в будинку вашої доньки у день її смерті. Але що це за чоловіки? Можливо, вони якось причетні до смерті Люби? Тот день мужчини заносили сено. Сіно носили, сухої сіно заношували у сарай. У селі в кожному дворі власне господарство. У кого свині, а у кого кури чи кози. Люба тримала корову. Жінка саме придбала для неї сіно і попросила знайомих занести його в сарай. Мужчини заносять сено. Вона як покормила їх, нате покушайте. Вона дуже була така хлібосольна, як, може бути, вина дала. Як нам удалось вияснити, в день убійства Люби в домі було 2 мужчин. Они действительно носили сено, затем пришли в дом к Любе и выпивали. Об этом свидетельствуют 2 пустых стакана из-под вина, которые были обнаружены на кухне при проведении осмотра места происшествия. То неуже саме ці чоловіки, хильнувши зайвого, убили жінку? Мужчины, помогавшие погибшей по хозяйству, разошлись по домам около 2 часов дня. А смерть женщины, согласно судмедэкспертизе, наступила около 8 часов вечера. Милиция подтвердила непричастность этих людей к убийству. И вижу женщину. Как живет недалеко? Вони знайомі з цією жінкою. Вона приходила у день смерті до вашої доньки додому. Їй щось було потрібно. Про кого говорять ясновидиці? Невже безжальний вбивця саме ця жінка? Але чому вона завдала вагітній 8 ножових поранень? Дивіться одразу після реклами. Ваша донька благала зупинитись.
сюда, на случай. Не можу. Є свідчення, і вони не говорять. Ти. Это ты ее зарезала. Сьогодні учасники проекту «Слідство ведуть екстрасенси» розслідують жорстоке вбивство жінки на 9-му місяці вагітності. 8 ножових поранень. Її понівечене тіло знайшли у власному дворі. Вбивство залишається нерозкритим. Це одне єдинственне за всю історію Путильського району. Олено, ти куди? І віжу жінщину. Їй щось було потрібно. Екстрасенси з'ясували, що у вечір трагедії додому до загиблої Любові Кондратяк заходила якась жінка. Невже саме вона і є вбивця? Вона часто приходила, время від времени. Вона приходила за якимись продуктами. Продукти, молоко. Молоко. Купувала молоко, у неї маленький ребенок був, вона приходила кожен вечір і брала молоко. 2 марта 2001 року односельчанка погибшей приходила к ней около 4 часов вечора. Она пробыла в доме не больше часа. По словам соседей убитой, Любовь проводила ее около 5 часов вечера. Правоохранители эту женщину проверяли. Ее причастность к преступлению не подтвердилась. То кто ж тоді позбавив життя молоду вагітну жінку і чому? Чи дізнається сьогодні мати правду про смерть своєї доньки? Зараз ваша донька чомусь показує мені біля себе чоловіка. Це її батько. Удар. Я вижу, як огонь з неба, от як молния. Рука обожжена. Батька Люби, Миколу, вбило електричним струмом 30 років тому. Чоловік купив новий телевізор, але антена виявилася несправною. Полагодити її Микола вирішив самостійно. Вечором він пішов, каже, я йду робити антену. Щоб полагодити антенну, чоловік пішов шукати дроти на теплову електростанцію, яка на той час уже не працювала. І натрапив на дріт, що був під напругою. Там високовольтна лінія була ще підключена. Чоловік помер на місці. Марія залишилася вдовою з двома маленькими дітьми на руках. Їй було всього 23. Так, Любу, це було 2 роки. А малому 5. Вона переживає. Вона вам говорить: мама, ти не бідствуєш. Мама, у тебе є що кушати? Є. Бідую без неї, що немає. Марія, як будь-яка мати, прагнула щастя для своїх дітей. Важко собі уявити, що ця жінка пережила, коли втратила свою доньку, ще й ненароджену онуку. Смерть Люби сталася в якомусь іншому селі. Це не ця територія. Я бачу, як вона лежить, чи то в полі, чи то в городі. Ми можемо потрапити на місце, де це сталося. Тіло жінки знайшли на городі власного дому в селі Довгопілля, що за 20 кілометрів від Путила. Ясновидці вирушили туди. Можливо, на місці трагедії вони отримають більше інформації про вбивцю. Здравствуйте. Доброго дня. Це Люда, нова дружина Віки, мого бувшого зятька. Віктор із Людою познайомилися через 2 роки після смерті першої дружини. Зараз у них 2 дітей. За життя Люби жінки не були знайомі. Проте Людмила знає, як страждав її чоловік через загибель першої дружини, тож вирішила допомогти у розслідуванні. Вбивство вагітної жінки – резонансна справа, тож щойно ясновидці приїхали до Довгопілля, тут також зібрався натовп небайдужих до чужого горя людей. Идет ощущение, склонившейся над ней женщиной. И слышу, как крик, как она хочет кричать, а воздуха не хватает. Она зовет кого-то, имя зовет, имя. Крик идет оттуда, с того места. По моим ощущениям, вот тот забор, в той стороне идет крик о помощи, от той стороны, где-то оттуда. Ця жінка почула крик і підійшла до вашої доньки. Та вже була поранена. Я бачу, як жінка намагається надати вагітній першу допомогу. Здається, вони були знайомі. Це Валентина, Любина сусідка. Саме вона знайшла Любу пораненою на власному городі. Це була п'ятниця вечором.
Ми з чоловіком були вдома, чоловік прийшов з роботи, ми сіли вечеряти. Повечеряли, я взяла стаканчик чаю, з літньої кухні переходила у будинок. І в цей період, коли я закривала двері літньої кухні, я почула, що мене хтось кличе – Валентина Іванівна. Находящаяся на 9-му місяці беременності жінка пыталась позвати своїх сусідів. Дома знаходяться на расстоянии приблизительно 15 метрів від забору. Своїм хриплим голосом їй вдалося привлечь внимание сусідки. Коли я вже побігла до них на подвір'я, то я побачила, що вона лежить у себе, ну, при садівній там ділянці. Ну, у мене перші думки, що її схватки. Коли жінка помітила кров на тілі Люби, почала гукати чоловіка, щоб той допоміг занести вагітну сусідку в будинок. Я її залишила, побігла за чоловіком. Ми пішли вдвох. Ну, сама не змогла би встати, щоб ми її повели. Тоді, вже, коли ми заносили, вона вже нічого не говорила. Зачекайте, я її зараз бачу за якийсь час до смерті. В якомусь приміщенні. Там темно. Поруч із нею жінка. Вони вдвох про щось розмовляють. Але це не та жінка, яка знайшла Любу. Я теж почувствовала, що в этот вечір вже починала как бы темніть. Заходила і виходила із калитки. Да, вона пішла до подружки. В селе, где жила погибшая, в то время в целях экономии ежедневно с 7 до 8 вечера выключали свет. Муж был на заработках. Одной дома Любе было скучно. Поэтому она ходила в гости к подруге, которая жила через две улицы от нее. У меня было такое чувство, что разговор какой-то она хотела, о чем-то поговорить. Возможно, о рождении ребенка, о жизни и как я буду рожать. Ця жінка, коли слухала її, наче заздрила Любі. Почекайте, я бачу народження дитини. І це Вікторова дитина. Подруга вашої доньки народила дитину від її чоловіка. Неймовірно, то, можливо, подруга Люби була таємно закохана в її чоловіка і хотіла позбутися конкурентки. Як нам вдалося вияснити, після гибелі жени Віктор почав зустрічатися з її подругою, у которой Люба была в день смерти. Через 9 месяцев у них родился ребенок. Встречались ли они до убийства, неизвестно. Почекайте. Але я не бачу тієї подруги біля Люби у вечір її смерті. Здається, жінки не було вдома. Ваша донька спілкувалася з кимось іншим. Я бачу, вона йде з дому тієї жінки. Їй стало недобре. Люба боїться, що можуть розпочатися пологи, тому йде додому. І це дійсно так. Люба прийшла к подруге около 7 часов вечора, но той не оказалась дома. По словам родных, женщина уехала в другое село к знакомым. Дома тогда были только ее родственники, с которыми Люба и общалась. По их словам, погибшая посидела у них полчаса, потом почувствовала дискомфорт в районе живота. Испугавшись, что могут начаться роды, женщина ушла домой. В тот вечер Любу что-то толкало навстречу смерти, какая-то сила. Ее там не должно было быть. Как говорят, так звезды стали. Я видела картинку. Луна и как люди превращаются в зомби. Но что это, я тогда не понимала. Я бачу, що смертельні поранення вашій доньці завдали не тут, а в приміщенні. Нам потрібно всередину будинку. Ми можемо туди потрапити? Проходь. Її тіло занесли сюди. Вона вже була поранена. Сюда уже принесли, она была без сознания, здесь уже отлетевшая душа. Уже мертвая. Лежит голова вот так в пороге и тело сюда, ноги. Те, що сусіди, які принесли поранену вагітну жінку до приміщення, побачили в будинку, їх шокувало. На стінах кров, брязги були, крові. На підлозі. Ну, я зразу забігла у спальню, бо я знала, що у них теж у спальні є телефон на тумбиці. Я підняла трубку, а трубка обрізана була. Валентина побігла до сусіднього двору, аби викликати швидку. Однак лікарі, коли прибули, лише констатували смерть жінки та дитини. Я бачу, що тут розбите скло. Я бачу, що тут перевернута посуда. Стекло було мною розбите, але я не бачила, бо вони мене сюди, міліція не пустила. Перерізаний телефонний дріт, перевернуті меблі та розтрощене віконне скло. Що ж відбувалося в будинку того страшного вечора? Я вже не можу. Я відчуваю на собі те саме, що й ваша донька перед смертю. Дуже страшно. Вона не могла вже витримати цей біль. Благала зупинитися.
можу. Дайте мені, будь ласка, води. Жах. Невідомо, що саме відчула ясновидиця. Однак ми ніколи не бачили завжди стриману англійку Анну Галлієрс у такому стані. Вона так хвилювалася за дитинку. До останнього свого подиху вона сподівалася, що маля врятують. Я більше не можу. Дозвольте, я вийду на вулицю. Як же тяжко. Олена Курилова як могла намагалася заспокоїти колегу. Аж раптом, нікому нічого не пояснюючи, вирушила на вулицю. Такого жорстокого вбивства місцеві не пам'ятають ані до загибелі Люби, ані після. Тож усі ці люди прагнуть справедливості і зібралися тут, аби дізнатися, у кого ж піднялася рука зарізати вагітну жінку. Я хочу йти туди. Там війна якась, сама не пойму, що це. Про що говорить ясновидиця? Невже Люба з кимось ворогувала і її вбили через помсту? Можливо, серед цього натовпу є той, хто позбавив вагітну жінку життя? А тебе як звати? Наташа. Ти. Це ти її зарізала. Від цього просто стигне в жилах кров. Як з'ясувалося, багато хто в селі теж підозрює цю жінку у смерті Люби. Наталія – дружина рідного брата Віктора Тараса. Невже вона і справді причетна до вбивства вагітної жінки? Але чому не побоялася прийти на зустріч із ясновидцями? В твоєму домі, Наташа, мене тягне. Смотри, мороз пішку я купу. У вашому домі війна якась. Подійдемте к ньому, к вашому дому. Только тогда, когда я взяла вашу руку, я для себя поняла все. Открылись картинки. Дом связан с этим. Як з'ясувалося, будинок, де зараз мешкає чоловік загиблої Віктор, хотів купити його брат. Але не встиг. Місцеві кажуть, родичі тоді страшенно посварилися і тривалий час навіть не спілкувалися. На второй этаж в вікна влетіли гранати. Осколки полетіли. А ви тоді на першому були, що ли? І у вас вам як по голові, удар йде тут як по голові, як будто мені на голову падає криша, як війна якась. Ви думали, що криша на голову упала. Вибух стався через 5 днів після смерті Люби. До будинку Наталії крізь вікно хтось закинув справжню гранату. Це вже було пізно вночі, десь біля 2 години ночі. В будинку було нас четверо. Двоє дітей і я з мамою. Це була ніч і з просонням відчутний дуже сильний звук. І перше, що прийшло в голову, схопившись руками за голову, присіли, не відчуваючи, що і де трапилося. Наталії пощастило. Того дня вона з дітьми спала на першому поверсі. Жінка переконана, гранату в будинок закинув Віктор, який вважав, що його дружину вбила Наталія. Невже вона і справді вбивця? Мені пішов нож. Мені прийшов якийсь підброшений нож. На похоронах Люби Наталія допомагала готувати поминальний обід. Коли Віктор побачив ніж, яким жінка нарізала салат, його немов паралізувало. Чоловік був переконаний, що саме цим ножем і вбили його дружину. Орудие убийства на місці преступления не нашли. Віктор заявив в правоохранительні органи о том, що обнаружив нож, которым, возможно, була вбита його жена. Милиция отреагировала сразу же, но по результатам проведенных исследований, беременную женщину убили не тем ножом, который Виктор увидел в руках у жены своего брата. В смерти Любочки вы не виноваты. Ось уже 12 років поспіль Наталія не має спокою. Адже всі довкола, якщо не в голос, то поза очі звинувачують її у смерті вагітної жінки. Саме тому сьогодні вона прийшла на зустріч із екстрасенсами, щоб довести всім, що невинна. Я хочу вам подякувати за ці слова. Дякую вам велике. Міліція перевірила як Наталію, так і її мужа на причастність к убийству. Но підтвердження ця версія не знайшла. Я поняла своє видіння. Чоловік, який все рушить, все взриває, мстить, це Віктор. Він був уверен.
что Наталья виновата в смерти Любы. От горя он просто совсем обезумел. И во всех, и во всем он видел что-то подозрительное. Его можно понять. Такая потеря. Жена и ребенок убиты. По факту взрыва, который, по словам жителей села Долгополье, совершил Виктор, уголовное дело не возбуждали. Его родственники говорят, что вошли в положение, пожалели убитого горем мужчину и не стали подавать заявление в милицию. Просто-напросто мне хотелось, чтобы он отвечал. Вот шкода было его так и людям, утратив дитину, дружину. Я хочу вернуться к Анне, потому что ей было плохо, а я ее бросила, покинула. Пойдемте, пойдемте быстрее. Анна, как ти себе чувствуєш, прежде всього? Дякую. Мені вже значно краще. Дух загиблої жінки вже не йде зі мною на контакт. Гадаю, що нам слід залишити це місце і поїхати до Люби на кладовище. Спасибо вам большое за то, что вы позволили нам пройти, зайти и понять для себя, почувствовать то, что нам было нужно. Дякуємо. Всього вам найкращого, щоб ця справа дійшла до кінця. Пойдемте. Дві свічки зібрали, що дві? Дві, дві, хай буде. Знаєте, коли я підійшла до могили Люби, у мене просто мороз по кожі пішов. Я побачила ту ж саму картинку, що і в домі у Люби. Виходить луна, і люди перетворюються в зомбі. Це наче роковий випадок. Люба не мала померти. Але того дня вона відчувала, що можуть початися перейми. Вона хвилювалася за дитину, тож пішла додому. По показах сусідки, вона раніше пішла додому. Вона щось себе сказала сусідці, я йду скоріше, що я себе погано почуваю. І пішла додому. І якраз вона їх застала, злочинців. Як удалось вияснити, жінка прийшла додому сама. Вона відкрила двері своїм ключом. На те, що преступники напали на неї в домі, вказують сліди боротьби в кімнаті. Але якщо вхідні двері були зачинені, як вбивці потрапили до будинку? І з якою метою? Я зрозуміла, що означало моє видіння, яке я бачила перед приїздом сюди. Великий волохатий звір, який щось ховає. Це була шуба. Довга така шуба. Шуба? Яка шуба? І як вона стосується вбивства вагітної жінки? Розумієте, в кишені тієї шуби були гроші. І саме вони мають дуже велике значення у цій справі. У неї магазин, лавка якась була, магазин, як магазин, де вони відкрили. Ну, небольшой. Небольшой магазин. Небольшой магазинчик, продукти. І це дійсно так. Люба з мужем відкрили єдиний в селі магазин продуктів. По имеющимся данным, прибыль от магазина Виктора и Любови Кондратяк в месяц составляла около 3000 гривен. Учитывая то, что они открыли его только год назад, максимально накопленных денег у них могло быть не больше 30 тысяч гривен. Деньги были от мужа. Он, Виктор, ездил на заработки, привозил деньги. Хотел, чтобы дом была полная чаша. По словам родственников, за время работы в Москве у мужчины насобиралась приличная, как для села, сумма. Около 25 тысяч долларов. За таку сумму 12 років тому у селі Довгопілля можна було придбати два величезні будинки. Але що це означає? Невже Любу вбили саме через гроші? Ну, було такий раз, коли ми сиділи з дівчатами і казали, ну, ви ніжно живете, якби щось там осталось. Прийшли там щось грошей брати або що, каже, що б ти робила? Віддали ті гроші? Ну, шуткували, знаєте, як тако. Вона каже, хоч би вбивали, хоч би що робили, нічого б я не давала і нічого не казала. Але ж зазвичай грабіжники нікого не вбивають. Чому вони вкоротили віку жінці на 9-му місяці вагітності? Грабители знали, что хозяйки вечерами не бывают дома. И рассчитывали именно до ее возвращения вынести все деньги из дому. Но в этот раз все пошло не так.
подруги дома не оказалось, Любе стало плохо, из-за чего она и не стала задерживаться в гостях и вернулась домой ровно через полчаса после своего ухода. И воры бросились на нее, с ножом бросились, из-за того, что она могла их узнать и выдать. В одну секунду они стали именно теми самыми бездушными зомби из моего видения, которое я видела в доме погибшей. Их трое. Вломились в дом, возможно, через окно. Любовь Кендратяк зашла во двор, не увидев ничего подозрительного, открыла своим ключом входные двери в дом. Если взглянуть на этот дом, можно увидеть крайнее левое окно. Именно через это окно, согласно той информации, которую мы получили, преступники зашли в дом. Они выбили стекло и пролезли внутрь. В тот момент я услышала, что Люба перед смертью что-то сказала. Она пыталась прошептать, сказать что-то о своих убийцах. Я припала до коло неї, Любочка, що з тобою? Вона каже, мене били. Я кажу, хто бив? Хлопці били. Це були останні слова вагітної жінки, після чого два серця зупинилися – її та дитини. Але що ж за звірі скоїли таке жорстоке вбивство? Вони живуть десь неподалік, у цьому регіоні. Вони місцеві. Це просто не вкладається у голові. Невже загибла знала своїх убивць? Вона цілком могла бачити їх чи не щодня, вітатися і навіть гадки не мала, що ніколи не стане матір'ю. Через гроші, які захочуть відібрати у неї ці люди. Є свідкові, як мінімум двоє мужчин. Мінімум двоє, які бачили, але вони одразу ж відмовляються і вони не говорять. Зараз ми пройдемо по цьому провулочку і побачимо, яким маршрутом воспользовались преступники для того, чтобы скрыться с места происшествия. Было уже позднее время суток, пасмурная погода. В это время, как правило, на улицах уже практически никого нет. То есть, если преступники каким-то образом скрывались с места происшествия, то теоретически их кто-то мог видеть? Да, да, теоретически их можно видеть. И как впоследствии оказалось, все-таки нашелся человек, который видел вероятных преступников бегущими по вот этой улице в сторону центра села. Может, видели кого-то, кто убегал оттуда, уходил? Мог все увидеть, увидели, что бежали. Двух человек видели? Да. А как они бежали отсюда? Ну, вот оттуда они. Вот здесь по улице? Да, около вечера. Да. А вы их узнали? Кто там не был известен? Мешканцы села настолько залякані, что боятся называть будь-які имена. Свідки просто, ну, я думаю, что боятся просто говорить. Цей чоловік уже крав раніше. Десь впродовж року перед убивством Люби. Я бачу автомобіль, из якого грабіжник щось витягує. Как нам удалось выяснить, за год до убийства Любови Кондратяк в селе Долгополе у одного из местных жителей из автомобиля украли магнитолу. Как оказалось, подобных краж в селе больше не было. Ни на протяжении года до совершения преступления, ни после. Убивць прикривав поліцейський. Цього чоловіка уже звільнили з органів, але через нього кривдники вашої доньки так і не змогли знайти. После того, как экстрасенсы почувствовали, что к убийству беременной женщины могут быть причастны правоохранители, мы начали проверять эту информацию. Как удалось выяснить, некоторые местные жители подозревают, о ком идет речь, но называть имена и фамилии отказываются, боятся мести. Это был не единичный случай, который связывал грабителей и того милиционера. У них была выработанная схема. Те трое воруют, подельник из милиции прикрывает это все и добычу делят. А поскольку воры были местные, и Люба их знала, они просто вынуждены были ее убить, так как она бы их опознала. И они все сели бы за решетку. У одного з убивць у ДТП загинув син після вбивства вашої донечки. Платять дітьми за нераскаяний гріх. Ця жінка звернулася до екстрасенсів, бо не знала, хто і за що вбив її доньку і ще ненароджену онуку. Екстрасенси відтворили перебіг подій того страшного вечора і описали вбивць. За словами ясновидець, їх було троє. Вони місцеві. Хотіли пограбувати жінку, однак вона невчасно з'явилася в домі. Серед правоохоронців, які мали доступ до справи, була людина, яка покривала злочинців.
На думку екстрасенсів, через те, що крадії ділилися здобутим зі своїм покровителем. Якщо хтось із мешканців прилеглих будинків бачив того вечора убивць, зателефонуйте, будь ласка, в міліцію. А ми звертаємося до правоохоронців і просимо звернути увагу на слова екстрасенсів. Можливо, те, що вони відчули, допоможе слідству знайти нові зачіпки у цій справі. Ваша донька разом із дитинкою на небі. Їй спокійно, вона любить вас, вона передає вам свою любов і хоче, щоб ви пожили подольше. Переживає за вас, що ви одні. Тягар мені буде, поки я буду жити. Надія з'явилася тільки тепер. Дякую екстрасенсам. Тепер я думаю, що Бог дасть, так і знайдеться. Не знаю, як сказати. Бандюр. Убивці повинні відповісти за свої поступки. Дивіться у наступній програмі. Несподівана і загадкова смерть двох рідних сестер. Дівчата пішли з життя одна за одною з різницею у 9 місяців. Врач сказав, причина не встановлена. Що ж це за діагноз такий? Рідні переконані, це якась страшна містика. І турбуються за життя їхньої молодшої, двоюрідної сестри. Вокруг неї така от чорна липка субстанція, як ореол смерті. Вона стоїть на порозі якогось такого страшного случая. Чому вона тільки без лиця? Идет остановка сердца на электрическом стуле.